Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про розвиток музейної справи у Дніпрі. З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Пані Валерія, я вас вітаю. Власне, перше питання. Цими днями в музеї відкривається нова виставка «Фактор свободи Мазепа, Петлюра, Бандера». Що вона собою представляє? Це є банерна виставка, розроблена Українським інститутом національної пам'яті. І у Українського інституту національної пам'яті є така модель взаємодії з партнерами, що вони спочатку направляють банерні виставки до таких потужних регіональних методичних центрів, яким, наприклад, є наш музей. А відповідно ці регіональні центри розсилають по своєму регіону, відповідно до графіку, подібні банерні виставки. Ну і така доля спіткає, власне, і «Фактор свободи». Це виставка, яка присвячена таким знаковим особам в українській історії, які часто своїм прізвищем, яке переходило у загальну назву, давали ім'я, там, яке було синонімом українцям. Там, на певному етапі це мазепинці, петлюрівці або бандерівці. Виставка, вона виконана таким чином, що нагадує інтерфейс соціальних мереж. І тому вона є легкою для сприйняття людиною, яка сучасною людиною, яка проводить значну частину часу у соціальних мережах і розкриває якісь біографічні дані цих персоналів, розкриває їх особистість не лише як державотворця, а як людини, сім'янина, військового або політичного діяча. І, власне, чим вона ще цікава, це те, що в даній виставці робиться спроба знайти щось спільне в біографіях даних осіб. А де територіально вона розташована, ця виставка, щоб наші глядачі змогли, власне, її відвідати? Вона розташована у 12-й залі. В нас в музеї бічні зали, вони призначені для проведення якраз виставок. І от, власне, це перша виставка після ремонту у бічних залах. Так, ви згадали Інститут національної пам'яті, разом з яким ви будете робити цю виставку. Не секрет, що нещодавно там змінилось керівництво, власне, було звільнено директора Володимира В'ятровича. Чи змінилася ваша співпраця через кадрові зміни? Ми намагаємося співпрацювати інституційно, не прив'язуючись до якоїсь конкретної особи. Тобто інституція продовжує жити, функціонувати, а отже продовжується наша взаємодія. Це наша принципова позиція, щоб співпрацювати інституціями, а не налагоджувати зв'язки, які зникнуть разом зі зникненням людей на тих чи інших керівних посадах. Це стосується, власне, і керівництва нашого музею. Ви згадали, що, власне, ця виставка присвячена таким фігурам, як Симон Петлюра, як Степан Бандера, як Іван Мазепа. Не секрет, що в українському суспільстві про них дуже багато говорять, це обговорювані фігури. За рахунок цього, музей хоче, що називається, спіймати хайп? Ні. Музей, по-перше, це не перша виставка з УІМПом, і жодним чином ми не ловимо хайп на банерних виставках. Якщо чесно, я оцінюю основну аудиторію цієї виставки якраз школярів і її потужний просвітницький потенціал, а не потенціал суспільного резонансу там серед дорослого населення.
Музей абсолютно не прагне ловити хайп. Музей прагне бути тим осередком, який намагається прищепити якусь культуру населенню і виховувати його. Чи є ця виставка ідеологічною? Добірка персонажів, звісно, є ідеологічною сама по собі. Да? Це державотворці. І в цьому контексті виставка акцентує увагу на прагненні українців скрізь століття до державотворення і на тому, що цей шлях був тернистий. Але навряд чи її варто асоціювати з якоюсь сучасною політичною силою. Власне, стосовно ідеологічності ще таке питання, але більш загальне. З вашої точки зору, як заступника директора історичного музею, наскільки ця установа, музей, має бути ідеологічно забарвленою? Знаєте, музей знаходиться між силою і Харибдою. Тобто, з одного боку, музей має займатися тим, що є національно-патріотичним вихованням. З іншого боку, музей має займатися розвитком того, що ми називаємо критичне мислення. Да? І музей має шукати баланс і розуміти запити аудиторії. Тобто, в будь-якому разі музей не має і музейні експозиції не мають жодним чином свідомо викривляти дійсність і займатися пропагандою. Власне, окрім цієї виставки, які ще виставки діють в музеї, окрім постійної експозиції? На сьогодні в музеї діє виставка Волоському 250. 14-го ми матимемо відкриття виставки шевронів, наданих вокзалом Дніпро, організацією «Вокзал Дніпро», які були зібрані за час існування цього куточка допомоги українським військовим на вокзалі. Тими волонтерами, які працювали в цьому куточку, які були залишені нашими хлопцями. Тобто виставка зараз на стадії оформлення. Скоро ми матимемо виставку, присвячену річниці звільнення області. І в цій виставці ми спробуємо представити нові надходження до колекції музею від мешканців міста, які розповідають про історію тих чи інших людей чи сімей в роки Другої світової війни. Минулого року в історичному музеї провадився форум, який достатньо широко висвітлювався, в тому числі представниками засобів масової інформації. Чи планується щось подібне у цьому році? Ми матимемо найближчим часом, 17-18 жовтня, форум з музейного менеджменту, в грудні плануємо конференцію. І також 25 жовтня ми матимемо, матимемо значну подію, присвячену подіям Другої світової війни. Це буде публічна дискусія і презентація книги Хастінгса одним з упорядників і редакторів, якої в українському виданні був Василь Павлов, який, я сподіваюся, приїде до музею і матиме також там лекцію. Тобто, по суті, це буде в Україні перша презентація видання, хоча воно вже на сьогодні є доступним для купівлі. Я, власне, сама бачила, в книгарні є. Але я сподіваюсь купити не в книгарні є, а взяти на презентації або придбати на презентації і мати автограф. За останній час які знакові персони вже відвідали історичний музей? Я знаю, це і президенти, це і міністри, це і наші посадовці. Можете розказати про ці зустрічі, як вони відбуваються, як вони організовуються, як музейники реагують на селебріті? Музей користується великою увагою з боку
з боку селебриті, як ви сказали. Ну, можна сказати, що візити бувають протокольні, ну, коли ми маємо там, грубо кажучи, ну, всю цю складну процедуру з забезпечення безпеки особи, високопосадовця або відомої особи, а також бувають, ну, відносно неформальні, ну, коли, власне, про відвідини музею знає лише там екскурсовод безпосередній і та людина, яка відвідує музей. Ну, найчастіше протокольні візити, вони стосуються музею АТО. От, з того, що на моїй пам'яті, під час Дня міста відвідав нас посол Голландії з дружиною. Причому він відвідав музей абсолютно в неформальній такій обстановці. Я була його екскурсоводом разом з делегацією з Анкари і, ну, представниками Сполучених Штатів Америки. Він виявилося, що за першою професією археолог, і в нього була така велика цікавість до археологічної колекції. От. Ну, в принципі, можна сказати, що всі селебритіс, які приїжджають в місто, вони бувають в музеї. Ну, от ви згадали, що найближчим часом також буде проведена конференція. Це сучасний музей як джерело формування ідентичності, я так розумію. Так. Розкажіть, що це буде, хто запрошений? Ну, це наукова конференція. Ми на сьогодні працюємо над тим, щоб наші інформаційні листи були розіслані по всім ключовим інституціям, як на рівні це музеї області, так і на рівні музею України і наукові установи, освітні установи України та області. От. В принципі, переважна більшість секцій конференції стосується, власне, формування ідентичності музейними засобами. Ну і одна така секція загального характеру про історичний досвід формування ідентичностей, ну, широка така секція, де, в принципі, можливий виступ, ну, не музейників і гуманітаріїв широкого профілю. А наскільки, з вашої точки зору, проведення таких заходів, таких конференцій, взагалі ефективно для розвитку музейної справи? Ну, ми в даному випадку працюємо з професійною аудиторією музейників. І я думаю, що перше, що дають ці конференції, вони дають налагодження контактів, налагодження співпраці і породжують міжмузейні проекти. Люди за кавою брейк спілкуються, ну, в неформальній обстановці, зав'язують зв'язки, в тому числі зв'язки тематичні, і це корисно для обміну музейним досвідом, методичними напрацюваннями, можливо. Ми матимемо в підсумку публікацію, сподіваюся, що, ну, вона матиме такий позитивний розголос, тобто це збірка статей. Ну, головне в даному випадку – це напрацювати методичні матеріали і напрацювати зв'язки. От, от, власне, до чого ми прагнемо. Ну, власне, все-таки конференції – це така внутрішня музейна справа, тобто музейники спілкуються з музейниками в основному. А що робить музей для своєї популяризації, окрім того, що ви прийшли сьогодні на програму? Як взагалі ви контактуєте з зовнішнім суспільством? Ну, в музей доволі часто виходить в люди, як то кажуть. Ми були першим державним музеєм, який був представлений на Львівському форумі видавців. От, і це стало традиційною формою для нашого музею, коли ми представляємо музейні видання на книжкових ярмарках, книжкових форумах. Тобто наші видання були представлені на мистецькому арсеналі, вибачте, книжковому арсеналі, вони були представлені на Bookspace форум, на Львівському форумі видавців. Також в нас
Хлопці, які цим займаються, два старші наукові співробітники Дмитра Мурадов та Романчук планують поїхати в Полтаву на форум видавців. Ну і судячи з того, що якими подіями вони цікавляться, на цьому вони не зупиняться. Тобто вони там Черкаський форум вже відзначили як той, що нас цікавить. Це по-перше. По-друге, ми долучаємося до масових мистецьких заходів. Зокрема, ми стали учасниками Дніпро Гогольфест. Ми мали дискусію «Музей, на який ми заслужили» спільно з Дніпропетровським художнім музеєм та музеєм історії, музеєм пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Також ми мали там свої майстер-класи. Часто ми проводимо перед музеєм такий благодійний фестиваль «Своє для своїх», ну, який безпосередньо перед музеєм відбувається. І це також залучення широкої аудиторії. Тобто музей долучається до якихось спільних подій масових. Окрім того, музей представлений в рамках такої програми, як «Дні європейської спадщини в Україні». І в нас вже відбулося два заходи в рамках цієї програми. Тобто, і один планується на 11 жовтня. Це буде дитячий квест, присвячений козацтву, «Козацтво – щит Європи». Стосовно популяризації, ми, в принципі, намагаємося своєю програмою охопити широкі верстви населення. У нас доволі велика проосвітницька програма, і ті, кому цікаво, і хто розглядає музей як своє дозвілля, вони можуть слідкувати за нашим сайтом, за нашим фейсбуком. І практично кожного тижня 2-3 заходи в нас є такі, куди можна прийти з дітьми, прийти дорослим і долучитися до живої історії. Я знаю, що ви приймали також участь в музеї, я маю на увазі, у такому заході, як «Джаз на Дніпрі». Про Гогольфест ви згадали. Що це було, яка атмосфера, що презентували? «Джаз на Дніпрі» – це був музичний фестиваль. Музей там мав локацію. Локація, яка була зроблена у вигляді радянської квартири. Радянської квартири, у якій відбуваються розмови, в тому числі про джаз. На стінах цієї квартири висіли копії з місцевих газет, які розповідали про історію джазу в нашому місті. А також там була фотозона, де можна було сфотографуватися з саксофоном, з платівками. Також ми робили невеликий перформанс, коли людина, яка там підторговує платівками, підходила до відвідувачів джаз-фесту, пропонувала придбати платівку. Люди цікавились чи не цікавились тим, що відбувається. Потім прибігав міліціонер радянський, такий він стріляв з пістолета, зрозуміло, що не зі справжнього, в'язав людину в наручники і вів буквально на локацію. Були ті, хто жахалися, але переважна більшість дуже добре нам підігрували. І ми маємо багато фото тих, кого ми отак от заарештували. Багато хто уявляє музей як певний такий склад речей. Чи відповідає це дійсності? Музей в жодному разі не є складом. Хоча, звичайно, функція збереження музеєм цінностей, історичних цінностей, вона важлива. В своїх публічних якихось висловлюваннях завжди наголошую на важливості і потрібності фондової роботи музеїв і на тому, що
це, до речі, той сектор, де я абсолютно спокійна, що там все добре в музеї. Але це збереження, воно відбувається для чогось. Воно відбувається для того, щоб показати ці речі аудиторії, щоб залучити цю аудиторію до дискусії про минуле, щоб навчити чомусь цю аудиторію, можливо, частково навіть виховати, але частково, і щоб зробити минуле нашого міста, нашого краю цікавим для широкого загалу. От ви згадали, що на джазі на Дніпрі ви презентували копії радянських газет. Я знаю, що в музеї зберігаються газети, яким понад 100 років, в тому числі з ними працюють історики, студенти. І, відповідно, газети від цього фактично знищуються. Чи не є у вас у планах якось відцифрувати їх, щоб люди могли працювати, скажімо, просто з гаджетами, з комп'ютерами? По-перше, хочу сказати, що немає на сьогодні такого там великого потоку для роботи з газетами з боку дослідників. Да? Тобто, на моїй пам'яті людей, які працюють з газетами, я можу порахувати на пальцях двох рук, це точно, і ви, до речі, один з них. Так, відцифровка – це потрібно, але відцифровка – це дорого. Тобто апаратура, яка, за допомогою якої можна здійснити якісну відцифровку, вона коштує дорого, тому ми плануємо подавати подібні ініціативи на грантівські конкурси. От зараз стартує конкурс посольства Сполучених Штатів Америки, ми в роздумах, що туди подавати. Ви сказали, що, власне, неправильно уявляти музей як певні склади речей. У цьому контексті питання, наскільки музей як установа є консервативною за своїм духом? Знаєте, я насправді, приходячи в музей, мала також певне стереотипне сприйняття, що музей консервативний і музейники консервативні. Але в музеї, до речі, працює багато молоді, і багато молоді прагне працювати в музеї. І це говорить про те, що музей є відкритим, принаймні, як місце працевлаштування молоді і відкритим до нових якихось тенденцій, які привносяться цією молоддю як нові ідеї, нові проекти в музейну справу. Але й старше покоління ніколи не чинить супротиву чомусь, що може бути корисно, цікаво. Я думаю, що музей набагато більше схильний до експериментів, ніж це вважається на побутовому рівні. Тобто це стереотип. Власне, ви згадали, що до музею приходять працювати в тому числі і молодь. Це виключно випускники історичного факультету? Хто приходить до музею? Ні, не виключно випускники історичного факультету, бо в нас, по-перше, в музеї є потужна господарська частина. В музеї є не лише наукові співробітники, є люди задіяні в господарській частині, є люди задіяні в адміністративній роботі, і до нас приходять випускники в тому числі там з інженерною освітою, в тому числі з освітою там в галузі управління. Ви згадали про господарську частину. Чи на належному рівні зараз, з вашої точки зору, фінансується музей? Ви знаєте, завжди хочеться більше, і ми готові освоїти більше, і все таке, але ми покриваємо якісь поточні потреби. Стосовно господарської частини ще питання, з якими проблемами стикаються музеї саме в цій частині? Можливо, потрібна якась реконструкція якихось залів, ще щось? Я не певна, що я можу відповідати за мого колегу, заступника директора з господарської частини.
Ну, з того, щоб ми хотіли в найближчому часі, то це реставрувати фасад адміністративної будівлі. Він така наболіла проблема. Ну, і провести реставраційні деякі роботи в філіалах, таких як музей літератури на Придніпров'я, на якому, ну, другий поверх функціонує в стані такого лофту. От, ну, і в домі музею Яворницького. От. А музей Блаватської, до речі, який теж є, ну, філією? І так, звісно, до музею Блаватської. Тобто в нас, ну, найперші плани, такі великі, грандіозні по реставрації, це плани філіалів. Те питання, до якого досить часто повертається, зараз зала, що присвячена Другій світовій війні, є закритою. Чи є розуміння того, коли люди зможуть побачити нову експозицію, і чи розроблена вже її концепція? Розроблена концепція, наявний тематико-експозиційний план. Ми можемо говорити про прийнятне на сьогодні художнє рішення, але вона в процесі. От. І, ну, будь-який процес будівництва, він супроводжується, ну, бюрократичним процесом там проходження коштів, бо це бюджет. І тому я б не була такою сміливою давати прогнози. Наскільки зараз активно поповнюються музейні фонди? Доволі активно. Ми мали великий дарунок від людини, яка була вихована священником, репресованим в хрущовські часи. До речі, ну, цікаво, що в хрущовські часи були репресії. І, власне, вона передала певну кількість книжок, які належали цій особі. Серед них таке цікаве видання. Це видання «Молитовник 19 століття», який обгорнутий в обкладинку 13-го тому Сталіна, творів Сталіна. От, тобто людина таким чином приховувала справжній зміст книги. І також там є Євангеліє, яке датується часом правління Олександра І, тобто це початок 19 століття, але він його привіз з Румунії, коли був там у полоні в роки Другої світової війни. От такий складний шлях ця книга подолала на шляху до музею. Ну, власне, у музеї є можливість купувати якісь історичні речі, чи це лише дарунки меценатів чи простих людей? В нас є кошти на закупівлю речей, але вони, ну, невеликі. Тобто це не сотні тисяч, от, на жаль. Тому переважно ми поповнюємо фонди дарунками. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.